Thank you.
Thank you.
Дякуємо за чудове виконання і навздогін подякуємо тим, хто розуміє, чому і навіщо в європейській державі Україна потрібно підтримувати класичне мистецтво, зокрема Львівський академічний симфонічний оркестр «Інсо Львів». Отже, дякуємо партнеру проекту «Vere Music Fund», а також партнерам оркестру «Symphony Solutions», компанія «Enzym» і «Культура росте як на дріжджах», готелі «Вінтаж Бутік Готель» та «Леополіс», інформаційному партнеру телеканалу «Новин 24», кримській перепічці та мережі закладів «Хінкальня», кумпель груп, спільнота доброго музичного смаку і «Культ Камеді Клаб». Велике спасибі і нагадуємо, що саме ви – і саме зараз можете долучитися до меценатського кола оркестру «Інсо Львів». Достатньо перейти за лінком, який вказано в описі до цього відео. Повірте, ми відчуваємо вашу підтримку і дуже її цінуємо. Велике спасибі!